Так як я працюю в відділі ужиткового мистецтва і маю справу саме з цим, тому що я є куратором різних майстер-класів, бо у нас і писанкарство, і лялька-мотанка проходить, звичайно, що в мене часу немає на те, щоб наробити багато ляльок-мотанок чи ще якихось речей для того, щоб піти на фестиваль і суто займатися продажем. У мене зовсім інша точка зору. Я беру кілька ляльок в кошик, ще щось, і просто я, так як можна сказати, спілкуюся з народом. От я ніби просто приглядаюся, от там така людина, там така. І вже коли мене хтось зацікавив, я стараюся справляти до нашого музею, дійсно запрошую. І таким чином, тому що коли ти просто пройдешся, ти можеш когось не замітити. А коли ти сам кілька годин відбудеш на тому місці, можна сказати, в шкірі другого майстра, ти можеш набагато більше почути, а тим більше тобі можуть про когось щось розповісти. Оце небагато 2-3 роки от саме от такого експерименту привів до того, що я залучаю дуже багато митців до нашого музею, і щоб для того, щоб вони відкрилися і показали все нове. Тому що ходити на радіо ще колись і просити, приходьте до нас, це не те. Це дійсно треба спілкуватися з народом, відчути їхній дух, дійсно з ними поспілкуватися і суто запросити вже тоді до нас.